Дитина – це нове життя. В Україні мільйони дітей. У когось є батьки, а хтось, як я, виріс у дитдомі. Мене звати Маша, мій тато на війні. Я дуже хочу, щоб він скоріше повернувся додому. А є діти, які змалечку знають, що таке онкологія та інші страшні хвороби. Хто в лікарні частіше, ніж удома. Мене звати Тарас, я мрію, щоб на території всієї України був мир, щоб мій тато повернувся з полону і стати футболістом. Є діти, які грають у футбол, а є діти, у яких немає ніжок. Мене звуть Роман. Мій тато воював в Маріуполі. В нього є медаль. Кожна дитина – це дар Божий. Я хочу, щоб війна закінчилася і все було добре. І кожна дитина потребує нашої уваги і турботи. Мрію я про те, щоб в Україні все було мирно і в усьому світі теж був мир. Діти виростуть і будуть піднімати нашу країну. Тож будьмо для них прикладом. Захистимо наших дітей. Отож, будьмо взірцями для дітей, але найперше, їх потрібно захистити. Про соціальний захист і не лише зараз з нами буде говорити народний депутат України Андрій Лозовий. Також нам сьогодні компанію складе Олена Миколаївна Грінченко, голова правління обласного відділення Дитячого фонду України. Вітаємо вас у студії. Раді вітати вас із цим днем, сьогоднішнім святом. І найперше, пане Андрію, скажіть, будь ласка, чим особливий для вас сьогоднішній день і про що потрібно говорити найперше, коли ми говоримо про саме захист дітей? Дивіться, дітей захищати і розуміти, наскільки це важливо, треба не 1 червня, а кожен день, це там очевидно для будь-якої тверезомислячої людини. Але сьогоднішня дата – це додатковий привід нагадати, додатковий привід багатьом людям задуматись, бо є дуже банальні речі, які, на жаль, лишаються важливими, і не всі люди це розуміють. Про те, що не буває чужих дітей, про те, що діти – це, як би воно зовсім банально не звучало, це наше майбутнє. І зараз ми відео перед ефіром чули і це по-справжньому важливо, про те, що є дітки, яких немає батьків, ми повинні їх підтримувати. Є дітки, які при живих батьках соціальні сироти, які мусять там вимушені знаходитися в дитдомах, потім в інтернатах. Є дітки з важкими захворюваннями, є дітки, які, на жаль, через там московську агресію вимушені жити переселенцями на своїй землі, які втратили рідний дім. І саме тому це задача будь-якої людини державницької – дбати про прийдешнє покоління, бо те, якою буде Україна, залежить від них, а те, якими будуть вони, залежить від нас усіх. Пане Андрію, а якщо об'єктивно сказати, от ви представник парламенту, що могли би зауважити, ну так, можливо, хоча б поверхнево, чи дійсно відгукується, якщо відгукується, то чи вчасно відгукується парламентарі на ось такі нагальні проблеми? Проблеми дітей, наприклад, позбавлених батьківського опікування, дітей-сиріт з малозабезпечених сімей. Прошу. Ну, дивіться, тобто тут треба говорити в комплексі, але дуже показовий метод. Для нашої політичної сили так сталося, що наш лідер Олег Ляшко виріс в Прилуцькому дитдомі, потім був Яблунівська школа-інтернат, потім Комарівка, потім закінчення вже Борзнянську школу-інтернат. Йому це, коли він став народним депутатом перший раз, у 2006 році там був перший законопроект, який він подавав, який, на щастя, проголосований. Це про державну підтримку програм на захист дітей-сиріт. І взагалі, якщо дивитися, багато речей нам показує наша історія, наша спадщина. В Україні це не є традицією дитячий будинок і інтернат. Якщо подивитися, навіть там початок 20-го століття, такі не було сиротинців фактично. Тобто будь-яка дитина виховувала сім'ї. Нема батьків, чи, на жаль, там не путяші, п'ють чи ще щось. Тобто забирали якісь родичі. Нема близьких родичів, хтось забирав дитинку. Ті люди, яким Бог не дав своїх, завжди брали дитину, яка лишилася без батьківської опіки. І так було завжди. І я думаю, що це задача для кожного українського патріота – відродити цю дуже правильну традицію, щоб у нас дітки виховувалися в сім'ях, а не в дитячих будинках і інтернатах. На вашу думку, чи сьогодні достатньо в Україні законопроєктів, які покликані захищати діток, особливо діток з нелегкою долею?
Ну, дивіться, насправді законодавча база конкретно по дітях, вона об'єктивно непогана. Чому виникає дуже багато проблем? Я вертаюся до того, що будь-які проблеми, їх треба дивитися в комплексі. В Україні 7, якщо я не помиляюсь, 7 мільйонів 600 тисяч дітей. З них значна частина не отримує від держави те, що має отримувати по совісті, по тій причині, що в нас немає політичної волі, в нинішньої влади немає. Щодо якраз законодавства не пов'язано конкретно з дитячими правами, законодавства в цілому. Наприклад, зараз штовхають, і зрозуміло, що ми проти цього виступаємо і не будемо голосувати, так звану пенсійну реформу, яка в багатьох людей, які вже напрацювали на пенсію, об'єктивно забере можливість її підтримувати, тому що там під яким би соусом це не подавав уряд, по факту ця так звана пенсійна реформа – це підняття пенсійного віку. А часто людина, яка вже має по совісті отримати пенсію, навіть якщо вона ще працює, там, наприклад, там людина літня ходить на роботу, але отримує пенсію, хоче там має додатковий дохід там до маленької зарплати, і якраз цієї пенсії хоче купити цукерок внукам, там допомогти зібрати їх школу, а цієї можливості не буде далі. Тобто в Україні одна з найбільших проблем, одна з ключових – це найвищий рівень безробіття. Саме тому ми виступаємо, що в першу чергу створення робочих місць, щоб кожного українського громадянина була робота, було гідне життя, була впевненість завтрашній. Якщо у батьків не буде роботи, не буде зарплати, не буде впевненість завтрашній, то, по-перше, як вони зможуть цих дітей нормально забезпечити там і по освіті, ви ж бачите, який кошмар зібрати дитину до школи. І не дай Бог, дитинка захворіла по медицині. Навіть прогодувати нормальну дитину багатьом людям накладно. І далі. Ну і маємо ще більшу проблему. Через те, що мільйони людей живуть зараз в країні за межею бідності. Через те, що багато людей, молодих особливо, не можуть знайти там нормальну роботу з гідної зарплати, вони просто не хочуть народжувати, і ми маємо відповідну демографічну кризу. А ті дітки, які є, вони недоотримують те, що було б гарно, щоб у них було. Скажіть, будь ласка, а чи не цікавилися ви, так би мовити, з перших джерел, от дійсно, які є, найперші які проблеми? Ну, от на кшталт, ми говоримо про обласне відділення, Волинське відділення Дитячого фонду України. Ви до нас приїздили з Рівненської області, так? Чи, можливо, є у вас такий подібний досвід спілкування? Ну, дивіться, в мене моя мати дитячий лікар, і 30 років там маленьким пацієнтам рятує життя і здоров'я. Вона з Волині, до речі, з Ковеля, але працює в Рівненській обласній лікарні. Тобто, дуже важливо, щоб якраз це залежить від кожного народного депутата, користуватися всіма можливостями, щоб вибивати кошти. Ми зараз вибили фактично вже субвенцію на це для Луцька катастрофічна проблема, як ще для 6 обласних центрів, те, що немає повноцінного перинатального центру, з цього все починається. Хай Боска, така участь ваша у кшталту телерадіомарафонів, це перше такі ваші практиці? В Луцьку вперше, взагалі, так, взагалі, часто по якихось заходах по дітях, тобто, тим паче, що зараз дуже багато діток-переселенців, дуже багато діток, які постраждали через на фронті. От я вчора спілкувався, і ми з колегами допомагаємо лікуватися, от Наталка, і 14 років, в неї з Сартани, з Донецької області, в неї загинула мама під час обстрілу, сама вона лишилася без ноги. І зовсім юна, дуже красива дівчинка, дуже розумна, дуже інтелігентна. От таке має нещастя, ну цих дітей треба захищати. Всіх дітей треба захищати, тому що тут і не скажеш, кому воно більше треба, да? То, що ми зараз маємо. Сиріт, маємо діток з захворювання, маємо так званих, як називають, соціальних сиріт, коли діти при живих батьках, тобто батьки позбавлені батьківських прав. Маємо дітей-переселенців. В країні 2 мільйони людей, які там втратили свій рідний дім через московську окупацію. Маємо діточок героїв фронту багатьох, і багато дітей взагалі лишилися без батька або навіть і без мами, тому що жінки теж там є. І не тільки в медичній частині. Маємо діток політв'язнів. Я, наприклад, спілкуюсь, підтримую. Тобто тут поряд, то Рівненщина, але до Луцька ближче, Млинівський район, живе мати Оленки Карпюк і дружини Миколи Карпюка, одного з в'язнів Кремля. От якраз його сина, власне, Тараса бачили, ми так? Бачили. Да? Тобто ми Тарасом зараз займаємося, тому що це він дуже талановитий, попри зовсім юний вік, як футболіст, щоб влаштувати в школу відповідно. Ось щойно ви згадали про дітей-сиріт. Так ось, на вашу думку, що потрібно зробити для того, аби викорінити сирітство в Україні?
Це має бути мода в гарному значенні слова на те, щоб це, тому що в нас якось не зовсім прийнято. Часто люди там достатньо забезпечені, достатньо успішні, так сталося, їм Божечка не дав дітей своїх, а от бояться брати сирі. Далі. У нас, якщо вже беруть дитину з інтерната чи маленьку з будинку ще, стараються брати діток здорових. Да? Тобто, наприклад, в більш цивілізованому суспільстві західному, там у них взагалі, так, навпаки, гарний тон взяти дитинку важкохвору, взяти дитинку без ножки, без ручки, з неї виростити людину, її соціалізувати. І такі люди, які беруть дітей з якимись, вибачте, там некоректне слово, але таке вадами на перший погляд, тому що кожна людина може бути повноцінна. Всіх є приклад. Подивіться на паралімпійців, ми того року їх з командою нашої радикальної партії поважали на паралімпійські ігри. Подивіться, люди, які, здавалося б, мають бути в чомусь обмежені, люди з інвалідністю, наскільки в них сила воля, наскільки в них горить життя, наскільки вони можуть. І якраз я дуже хотів би, там не все, що є в західному світі, воно було правильно там для українського спісу. Це якраз надзвичайно правильна річ, коли там сім'я, яка взяла, навіть уже маючи своїх дітей, але має, дякувати Богу, можливості, взяли на виховання, опікують, ростять дитинку з тим чи іншим важким захворюванням, допомагають їй показати, що вона нічим не гірше інших, що вона може бути щасливою, здоровою, успішною, і що до таких людей суспільство ставиться з найбільшою повагою. А в нас, якщо, вибачте, візьмуть там дитину з інвалідністю інтерната, ті батьки більшість подумають, що там вони не сповна розум. От вводити гарну моду, і це буде. Ось упродовж сьогоднішнього нашого марафону ми так обговорили чимало питань. Пані Олено, ось на чому слід наголосити найперше? Найперше те, що є громадські організації, благодійні фонди, які займаються дитинством. От Дитячий фонд України, він вже працює 29 років. Волинське власне відділення теж, так само в інших областях. Але колись нас фінансували і ставили і якісь ми завдання, розробляли програм. Сьогодні ми так само шукаємо кошти на виконання цих програм. Ми маємо 5 програм і ми шукаємо кошти. І я би хотіла, пане Андрію, звернутися до вас, як до народного депутата України, щоб звернути увагу на роботу тих громадських організацій і хоч би частково фінансування було. Це ж неможливо робити, шукати кошти на лікування, платити за оренду, платити за тепло і все інше. На дитячі будинки сімейного типу, це з ініціативи дитячого фонду були створені. І держава взяла і пішла. Це ж добре. З якого року держава пішла, вибачте? Я вам скажу, з якого. В 1988 році вже ми почали проєктувати дитячі будинки сімейного типу. Ні, а з якого часу держава пішла, як ви кажете? З 90-х років. Коли стала незалежна Україна, але припинилось всяке фінансування. Олена Михайловна, я вам обіцяю, да, тобто депутат не чарівник і насправді набагато менше може, ніж хотілося, але підняти це питання публічно, закликати колег і зробити це одним з пріоритетів там, для нашої діяльності публічної, це я вам обіцяти можу, тому що насправді, коли ви говорите такі речі, воно як по серцю ріже, ти розумієш, що я працюю 29 років. Так, ті люди, які тратять свій час, свої нерви, своє тепло, свого серця віддають тим діткам, які потребують, ними навпаки держава має опікуватися, має дбати за них. Пані Олено, ви плануєте так здійснити 5 великих програм. Розкажіть про них детальніше. Ну, по-перше, перша довгострокова програма, які вже 29 років ми працюємо, участь у долі дітей. Тобто, це життя дітей від народження до того часу, поки дитина собі закінчила університет чи навчальний вуз і пішла на роботу. І тут стає питання, куди на роботу, як на роботу. Треба, підуть в центр зайнятості. І треба робочі місця. Знову ж таки, оті дітки, вони такі собі, що їх треба тримати в полі зору. Ведуть соціальні програми, ведуть соціальні департаменти. Але якщо ми будуємо громадське суспільство, громадянське суспільство, то треба, щоб громадські організації працювали.
А працювати неймовірно важко. Я просто говорю для вас, тому що, щоб ви почули крик душі. Неможливо працювати, коли не буде державної підтримки. І ніяка громадська організація не буде нормально працювати і забезпечувати роботу, коли ми платимо, думаю, де взяти гроші заплатити за оренду, за тепло і так далі, і тому подібне. Перше питання участь у долі дітей ми зробили дитячі будинки сімейні. Я казала, прийомні сім'ї – це наші проекти. І добре, що пішли вони. Слава Богу! Господи, поможи, щоб вони далі йшли. І сьогодні дітей-сиріт менше. Але чому ми сьогодні не думаємо про громадські організації? Так, потрібно активно долучатися. Пані Олена. Якраз, да, мене зачепило те, що ви говорили. Я думаю, що щонайменше наша команда включиться, якщо у колег з інших фракцій є серце, то я сподіваюся, що виправимо цю велику помилку. Якщо ви говорите, що з 90 років держава не втручається, це ганьба. Далі, в контексті того, що ви говорили, да, саме важливо, да, що ж буде з тою дитиною далі. Тому що у нас прийнято думати, що там, якщо ти інтернатівський, ти пропаш. І, на жаль, є багато прикладів, що воно так, коли там люди виходять, да, здавалося, важко без мами, без тата. Але в дитині, в інтернаті про дитину дбають, вона завжди голодна, не голодна, вона завжди годяна. Вона виходить, на чотири сторони дивиться, нікому не потрібна. І справді є багато людей, які спиваються, які стають наркоманами, які стають злочинцями. Однак є втішні приклади, так? Коли... Дозвольте, я завершу. Так, будь ласка. Стають злочинцями, там, завершують життя самогубствами. Але оце кліше громадське, там, якщо ти інтернатівський, ти пропаший. Воно ж насправді в більшості випадках цьому не відповідає. Тому що багато є успішних прикладів. Подивіться, Олег Ляшко, наш лідер з інтерната, є колеги-депутати з інтерната, наприклад, там Роман Сергійович Романюк. Є там мене товариш, міський голова Василькова, колишній Київської області, Сергій Івашенко, він теж в інтернаті виріс. Є дуже багато прикладів успішних людей, і там часто там дитина, яка в інтернаті, школу інтернат закінчується, там лікар, вчитель, підприємець, в самоврядуванні люди працюють. Це дуже в Києві є Надира Ліскіра, власник багатьох ресторанів, які сам з інтерната. Тобто дуже багато прикладів успішності, але менше з тим, дитині, чому не всі? Чому все-таки, да, є от дітки, які не соціалізуються? Тому що ваше. Просто тому, що ваше. Да, і люди ламаються. Сильні люди вистоюють і навпаки багато житті досягають. Це загартування життям отримавши. А маєш бути навпаки, має держава, має бати абсолютно і через громадські організації, через інші програми, і через всю законодавчу базу, і через роботу виконавчої влади, і на місцях, і в центрі має робити все для соціалізації тих дітей. Подивіться, нас треба відроджувати профтехосвіту. У нас раніше, да, як би там ми не любили радянську владу, я, наприклад, дуже не люблю, але об'єктивно, тобто був момент, були якісь моменти правильні інколи. І, ну, це ми не можемо це не назвати. Наприклад, система профтехосвіти. Дитина в інтернаті, і це вже в незалежній Україні, там до середини 90-х років, дитина в інтернаті, волею неволею, мала вивчити трудову спеціальність. Наприклад, Олег Ляшко за першим фахом тракторист. Це там багато дівчат, там, які в інтернаті вчилися, у них на кухаря, на санітарку, там, на ще щось. Уже людина має якусь спеціальність, вже вона не помре з голоду, вона принаймні знає, як себе в житті шукати. Тому відроджувати профтехосвіту, відроджувати промислові, щоб були робочі місця. От я дивлюсь, неймовірно красива тарілка у вас лежить. Можна я покажу? Можна. Петриківський розпис. Наша українська гордість, унікальна техніка, якої немає ні в кого у світі. Я кілька днів тому їхав з міста Дніпро з відрядження, заїхав в Петриківку. Щоб ви розуміли, 6 років фабрика не працює. Петриківку зараз пише в самому селі всього-навсього 100 майстрів, тому що немає. Треба відроджувати промисловість, треба створювати робочі місця. І це сприятиме соціалізації, тому що часто зараз дитина, яка, наприклад, з інтерната, вона там і втрималась від якихось спокус там здатися, зламатися, вона хоче працювати, не знає де, не знає куди, не знає, кому вона потрібна. Так, пані Олено, участь у долі дитини – це лише одна з 5 програм, якою ви опікуєтесь. Ще 4, розкажіть трішки. Здорова дитина – здорова нація. Адже сьогодні діти повинні рости здоровими. І від того, яка буде наша держава, як вона буде процвітати, залежить від здоров'я дітей. І я повинна сказати, що
От сьогодні у нас в обласному відділенні дитячого фонду лежить 11 таких заяв на оперативне втручання. То сколіоз, то онко, ще інші. І треба кошти то 100 тисяч гривень, то 150. Скажіть мені, будь ласка, хіба можна забезпечити, як мама з батьком працює на такій середній зарплаті? Хіба вони можуть забезпечити свою дитину? А якби в нас, в дитячому фонді, були кошти, не треба ходити по великих чинах. Прошу вибачення за слово, але я так кажу. Тому що, прийшовши до нас, ми би на основі всіх тих заключень і владу поставили до відома, от, що от ми даємо такій-то дитині допомогу 100 тисяч на операцію. Я вважаю, що це нормально. Але ходити від одного до другого і збирати 100 тисяч, ну це склад. У нас кожен день відкриті двері. В дитячому фонді, от поряд тут, якщо захочете, я вас заведу, в свій кабінет запрошу. Розумієте, і кожного дня йдуть до нас діти. І ми чимось стараємось допомогти. То 1000 гривень, то 500 гривень, то скільки маємо? Бо ми на благодійних пожертвуваннях. Бо ми на тому, на тих внесках, які нам роблять. От ми сьогодні робимо телерадіомарафон, збираємо кошти на дітей серед випускників. Я зроблю пожертвування. Розумієте? Але це... Але це неправильно по суті. Це ви вибачте, що я перебив, але не вкрай. Ми все це всі робимо, всі там сотні тисяч людей в Україні збирають з миру по ниці голову сорочки, а по тій причині, що немає державних програм. Бо якби держава забезпечувала ліками, це нас недофінансована страшенно медицина, ми про це б'ємо на бат постійно далі. Діти-сироти, випускники програми у нас кожного року. Це діти-сироти, які виходять в світ, які закінчили школу, 11 класів, і йдуть вчитися чи кудись там, чи в ПТУ йдуть. Знаєте, в цьому році в нас стала така кризисна ситуація, і ми собі подумали на засіданні президії правління, щоб, може, гроші їм, може не забезпечувати одягом і взяття на випускні вечори. Так вони самі поприходили, поприносили заяви, дайте. Ну дайте, будь ласка. Розумієте, а очі горять. І от від душі вам скажу, що ми вирішили дати. Що це буде вартувати? Що це буде? Ми вишукуємо різноманітні фірми, фірми, взуття, одягу і дівчатам, і хлопцям. Ну це буде коштувати до 100 тисяч. Олена Миколаївна, дякуємо вам теж за коментар вичерпний. Пане Андрій, на сам кінець нашої бесіди, скажіть, будь ласка, ну, якщо не на рівні обіцянки, але принаймні отак на рівні хоча б попередження, чи можливо це буде найближчим часом поставити у пріоритеті питання, про які ми сьогодні от пригадували з вами, саме завдячуючи вашій політичній силі? Дивіться, для фракції Радикальної партії Ляшка захист дитини – це річ пріоритетна. На жаль, у нас в парламенті не 220, а всього 20. Але що від нас залежить, ми і трошки більше постараємося зробити. І, можливо, я хотів би, щоб той вогонь, яким, наприклад, Олена Миколаївна заряджає, тому що коли говорить про ці палаючі оченята, ми вчора з дітками знімалися, я пам'ятаю, ну, не будемо дбати про дітей, у нас країни не буде. Я вам скажу, Олег Ляшко, він в інтернаті виховувався. Да. А мене тьотя виховувала, батькова рідна сестра. Я сьогодні пам'ятаю, як приходить, і так доля склалася, що я без батьків виросла. І приходять ті діти, які не мають батьків. Скажіть, будь ласка, як мені вирішувати питання? Я розумію. Дай вам Бог здоров'я, і ми чим зможемо, поможемо. Так, головне, аби спільними зусиллями. Ми ще раз вітаємо вас із сьогоднішнім днем, так і даємо вам можливість привітати усіх наймолодших наших глядачів із так Міжнародним днем захисту дітей, з днем так з початком літочка. Ви спочатку? Пан Андрій. Не, ви. Дорогі діти, ви живете в той час, коли в країні відбуваються такі події. Будьте патріотами, шануйте солдатів, шануйте волонтерів, шануйте свою мову, свою культуру, свою церкву, піднімайте Україну, змалечку гарно вчіться, ви будете гарно вчитись, більше для країни зробите. З розумінням ставтеся, коли там батьки
не все можуть купити, що ви просите. Це не з їх волі так, вони вас справді люблять, просто в Україні дуже важко. І це не на їх совість, а на совісті влади, що часто там у вас не все є, що хочеться. Але все буде, вірте в себе, вірте головне, бо зневіра гріх. Вірте в Господа Бога, в свою країну і знайте, що є люди, яким ви не байдужі, які допоможуть вам вирости справжніми, сильними, здоровими, мужніми, розумними українцями. Резюмуючи, Олена Миколаївна, від вас кілька слів. Ви знаєте, що я надзвичайно хвилююсь, народний депутат України, пан Андрій, і так ми порозмовляли. Я не настирлива, але я дуже великий педант. Якщо ми вирішили, якщо в нас є така програма, ми мусимо її виконати. І якщо ви нам допоможете, Господи, дай вам Бог здоров'я. І на довгі роки життя, і, звичайно, діти, це є наші діти, де б вони не жили, в якому б регіоні вони не жили, але вони наші. Здоров'я вам, щастя і добра. Ну, власне, ми стали щойно очевидцями такого знайомства в прямому ефірі, Олена Миколаївна з паном Андрієм Лозовим, народним депутатом України. Друзі, незважаючи на рід діяльності, долучайтеся і ви до благодійних справ і окриляйте цих діток, які цього найбільше потребують. Ми нагадуємо, що це 25-й телерадіомарафон. Поспішаємо робити добро. Так, тож долучайтеся, адже у вас є ще можливість так зробити добру справу разом.